Так, друзі, всіх вітаю. Ми сьогодні гуляємо в Празі. Це Прага 6 і це Івока Шарка. Ось такий ось парк. Площа цього парку близько 25 гектар, є де розгулятися. Так що гуляємо сьогодні, насолоджуємося прекрасним сонячним днем. Літо, все-таки температура майже 22 градуси зараз. Зараз близько 10 години ранку, а в день буде до 28 градусів. Так що сьогодні в нас спека, тож йдемо гуляти по цьому парку. Так, зараз ми підіймаємося на ті скелі. Ми вже на Івокій Шарці. Це такий, можна сказати, заповідник, парк, де люди гуляють, відпочивають, дивляться, як літають літаки. Зараз також спробуємо піймати якогось літачка, тому що близько знаходиться аеропорт, міжнародний аеропорт. Так що йдемо на ті скелі, будемо там дивитися красоти. І досить багато вже зустріли ми людей, які тут гуляють також. Так, підіймаємось також, трошки складно, але подивимося на такі красоти звисока. Як бачите, за мною дуже зелені дерева, дуже зелений парк, мої дівчата. Так, дівчата? Так. Добре нагору підійматися? Ні? Так, а ось далі такі от вигляди. Дуже красиво. Все зелене, живе. І це все на краю міста Праги. Поряд з вокзалом залізничним та автобусним. Велеславін. А от і літачки, які літають над Прагою і летять по всьому світу в різні напрямки. Да? Так. Так.
Водопадик. Гірський струмок. Угу. Між скелями дуже красиво. Тільки що були на горі, тепер внизу. Спустилися в гір. Так, ідемо далі. Я вже хочу на рафтинг. Так, на рафтингу це в Крумлов. Поріжжя-Вултава, як це було минулого разу. Супер. Гори, річечка. Дуже круто. Так, а тут у нас є дуже класне місто для всіх подорожуючих, хто заморився дуже і хоче поїсти, якщо не взяли з собою, то можна зупинитися, а собі купити що-небудь поїсти, випити пивка, а також там є басейн, можна освіжитися. От в таких скелях є басейн, де можна поплавати. На чеському це називається купаліще. І тут можна поплавати при такому красивому виду. Купаліще дівока шарка. От вона. Покладна, одержано. Поліцей. Знаєш, що подівамо, колік стоїть. Микола. Так, а тут вірна ціна. 150. 60. Гадка, слуночник. Зараз ці, то це будемо стіляти. Лише 150 корун за доспілого, а
50 корун за дитя. До 15 лет. Да? Ну, але тут дуже красива природа. Так що, друзі, ось така у нас прогулянка вийшла в парку Дівока Шарка. Всім рекомендуємо, досить красиво, цікаво. Прогулянку на один день можна зробити, погуляти. Літом, влітку можна ще й поплавати на басейні, якщо хтось захоче випити пива. Прогулятись, подихати свіжим повітрям. І все це в Празі для тих людей, хто живе тут, в цих районах. Нагадаю, це Прага 6, автобусний вокзал, залізничний вокзал Велиславін. Тут ви все це можете знайти, прогулятись, забийте в інтернету, Дівока Шарка, і все буде зрозуміло. Один із таких великих парків Праги. Їх тут досить багато. Тож всім рекомендуємо. Так що будемо з вами прощатися. Такий от вийшов у нас випуск. Всім дякуємо за підтримку. Дякуємо, що з нами. Дякуємо, що дивитесь. Підписуйтесь на канал. Ставте свої вподобайки. Ну а ми вже зустрінемося з вами в інших різноманітних наших випусках. Всім пока!